До нашої редакції звернулися підприємці, які розповіли про те, що до них приходять представники громадських організацій, називають себе уповноваженими захисту авторських прав і вимагають від підприємців демонструвати угоди на право трансляції у їхніх закладах радіостанцій. В іншому випадку погрожують штрафними санкціями. Прокоментував ситуацію і директор радіо Закарпаття ФМ, Світ ФМ, ТРК, М-студіо Володимир Шубець. Будь-яка телекомпанія або радіостанція з метою захисту авторських прав щомісячно здійснює платежі за використання музичних творів. Крім того, як і радіостанція, як і телебачення, знаходиться в вільному доступі. Тому, звертаючись до підприємців, до керівників торгово-розважальних комплексів, хочу їх заспокоїти. Ви можете слухати радіостанцію або дивитися телебачення, і ніяких порушень закону в цьому нема. Оскільки радіостанції або телеканал є в вільному доступі. Окрім того, не зайвим буде нагадати, що хвиля Закарпаття ФМ – стратегічний об'єкт. В разі небезпеки саме на ній повинні транслюватися повідомлення від відповідних служб. Закликаємо підприємців повідомляти про візити подібних контролюючих органів на радіо Закарпаття ФМ за номером 050 432 04 33.